Британці проголосували за вихід з Євросоюзу. Розрив між прихильниками і противниками ЄС незначний – менше 4%. Британський прем'єр Девід Кемерон збирається йти у відставку. Фунт впав. Міжнародні політологи кажуть, що приклад Великої Британії може спокусити й інших членів ЄС. Яка реакція світу на результати референдуму в Британії – всі подробиці знає Наталя Пушкарук. Британський прем'єр Девід Кемерон йде у відставку. Посаду планує залишити у жовтні. Це його реакція на результати референдуму. 51,9% британців сказали «ні» ЄС. Кемерон наголосив, волю народу поважає. Як прем'єр я зроблю все від мене залежне, щоб стабілізувати корабель упродовж найближчих тижнів і місяців. Але думаю, буде неправильно, якщо я стану капітаном, який поведе країну до її наступного місця призначення. Мені було нелегко прийняти це рішення, але я вірю, що в наших національних інтересах мати період стабільності. І лише потім нам знадобиться нове керівництво. У протилежному ж таборі святкують перемогу. Колишній мер Лондона Борис Джонсон назвав вибір британців славетною нагодою взяти контроль у свої руки. Він каже, тепер Британія зможе встановити власні податки і контролювати свої кордони. Я хочу донести кожному, що Британія й далі буде чудовою європейською силою, буде попереду в дискусіях щодо оборони та міжнародної політики, працюватиме над тим, щоб зробити наш світ безпечнішим. Але у 21 столітті немає потреби бути частиною федерального уряду в Брюсселі, якому немає подібних на землі. На той час це була чудова ідея, але вона вже не актуальна для нашої країни. Для європейців результати стали сюрпризом. Утім, просять Британію якомога швидше почати переговори про вихід з ЄС. Таку заяву оприлюднили глави провідних європейських установ. Тим часом, запевняють європейців, рішення королівства не вплине на стабільність Союзу. Немає сенсу приховувати, що ми хотіли іншого результату від вчорашнього референдуму. Я розумію, наскільки це серйозний і навіть драматичний момент в політиці. Неможливо передбачити всі політичні наслідки цієї події, особливо для Сполученого Королівства. В будь-якому разі зараз не час для істерик. США також відреагували. Американський президент Барак Обама наголосив, він поважає вибір британців, а відносини обох країн від цього ніяк не постраждають. Хочу сказати, що ми очікували іншого результату. Ми б привітали інший результат. І думаю, що багато з вас тут відчувають те ж саме. Але США має довготривалі стосунки з Об'єднаним Королівством, однією з найбільших світових демократій. Ми поважаємо їхнє рішення. Як і застерігали експерти, результати референдуму заохотили інших євроскептиків. Про ймовірний вихід з ЄС заговорили ліві партії в Нідерландах, Франції, Італії та Угорщині. Розділилися думки і в самій Британії. За те, щоб залишитися в ЄС, Шотландії і Північної Ірландії. У Шотландії попередили, Брекзит може стати прологом до незалежності. Доки Британія і ЄС готуються до розриву, в парламент надійшла петиція. У ній вимагають провести повторний плебісцит щодо членства в ЄС. Ідею вже підтримали понад 100 тисяч людей. Наталія Пушкарук, новини на Першому.